другий кусочок. Психологічна реабілітація для військових один. От. Та крутіше і старіше це Кліпас. І ось ж озеро. Дивіться, як зробили класно. Купатись заборонено. Отак от. Ну, золота рибка впереді. Бачите, як громада поробила. Мабуть, ці красота. Це отам перший кусочок. А тут уже другий. Королівство Осьминога. Бережіться. Йдем бережно. А ну площадочка ця вже не перша, як от тут сюди молодіж відпочиває. Вони для цих, хто на роліках, шмоліках, на великах теж є. Є де розігнатися.